Коли закінчилася випивка, він вкрав автівку і поїхав за Оковитою. Щоправда, далеко заїхати не вдалося. Водія зупинили працівники ДАІ. Порушником виявився мобілізований Сергій Ковальський. Військовослужбовці оперативного командування «Захід» стверджують, чоловік вже 2 тижні перебував у розшуку за самовільне залишення полігону. Встановлено, що двічі протягом року цей громадянин самовільно залишив військову частину. Перший факт порушення зафіксовано 5 березня. Вдруге мобілізований пішов на порушення 15 квітня, коли був направлений в розпорядження командира військової частини для подальшого проходження військової служби, але до місця призначення не прибув. За вчинене правопорушення Сергію Ковальському загрожує буцигарня. Нині він перебуває за ґратами. Відкрито кримінальне провадження. Військовослужбовці кажуть, з перших днів на службі мобілізований зарекомендував себе не з найкращої сторони. У військовій частині мобілізований характеризується з негативної сторони. З перших днів у військовому колективі він демонструє слабку мотивацію до службових обов'язків, вимог законів України і статуту Збройних сил України. В повсякденному житті їм не керується. Командування ОК «Захід» буде клопотати перед військовою прокуратурою про винесення порушнику найсуворішого вироку. Про його вчинок повідомлять і на малу батьківщину солдата – Хмельниччину. А тим часом на Сході неспокійно. Бойовики продовжують обстрілювати позиції українських військових. Вогнем накрило і мирні населені пункти. Зафіксовано 10 випадків порушення режиму припинення вогню. Зокрема, наші позиції в районі 3 Ізбінки ворог обстрілював із гранатомету. Тут працював ворожий снайпер. Опорні пункти сил АТО в місті Щастя протягом доби російське терористичне угрупування обстрілювали із гранатометів, стрілецької зброї та протитанкових засобів. З 19 по 20 годину ворог застосовував міномети. Загалом за вказаний період ворог по 4 рази застосував АГС-17 та протитанкові засоби і 2 рази міномети. На збройні провокації ворога українці бійці не піддаються. Вони продовжують посилювати оборону. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин.